Вітаю, дорогі друзі! Весняні крокуси, фіолетові крокуси. Весна іде, красу несе, а в тій красі красиво все. Фіолетові крокуси. Красиві фіолетові крокуси. Бджілка літає, крокуси опиляє. А такі крокуски маленькі. Красиві, так, друзі? А ось один крокус. Один в полі воїн. Йдемо далі. А такі біленькі крокуси. Також невеличкі. Низкорослі. Пчолки пильцю збирають. Та нектар. Цікаво за пчолками спостерігати. Ідемо далі, дорогі друзі. Може, ще щось красиве знайдемо з весняних квіточок. А такі крокуси, цяцяні, красотулечки. Да, дорогі друзі, кожна квіточка має свою красу. А ці ось, жінка буде матюхати, рватися. А ці крокуси, смотри, дивись, які красиві. Ну що, дорогі друзі, йдемо далі? Крокуси. А це жовтенькі манюні-манюні крокуси. Ну, теж красиві. Кожна квіточка має свою красоту. Ідемо далі, дорогі друзі. А такі крокуси. Красиві, так, друзі? Ну що, йдемо далі. А такі первоцвіти. Які красиві. Дивіться. Первоцвіти. Йдемо далі. Біленькі проліски. Дивись. Тетяна, да? Дивись. Ей, ей, ей. Красиві. А рядышком крокуси. Дивись. Такі крокуси. А такі крокуси, рядышком проліски, синенькі чи голубенькі. Красавці крокуси, так, друзі? Дуже красиві. Ідемо далі. А такий морозник. Супер красивий. Морозник набирає силу. Дивіться, як він красиво цвіте. Морозник.
на цей. Ідемо далі. Вітаю, дорогі друзі. Так, цвітуть фіолетові іріси, або бузковий іріс, або фіолетові півники, або бузковий іріс. Висота цих ірісів або півників всього-навсього 8-12 сантиметрів. Красиві, да, квіточки? Ідемо далі. Весна іде, красу несе, а тій красі радіє все. От такі, дорогі друзі, у нас маленькі крокуси. Ну що, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап. Печеніги. Сьогодні 30 квітня 2024 року. Всім мира та добра.